Якби я мала таку нагоду, то зараз домовилась би із цим поважним паном про дуже важливе оголошення для вас. В епоху середньовіччя, ще до появи телеграм-каналів, радіо, телебачення, такі добродії голосисті, ну і, звичайно, живі, оголошували для містян найрізноманітнішу інформацію – від пожежі до церемонії віншування якогось полководця. Але сьогодні хай відпочинуть, а я впораюсь сама, бо маю оголосити вам, що ми у Луцьку, в місті легендарних кликунів і європейської дипломатії. І прямо з порогу цього впізнаваного, поважного замку ми починаємо свій шлях дивовижною Волинню. Дякуємо нашим рідним оборонцям за цей незламний кордон і за можливість відкривати своє в час війни, але вдома. Пішли. Луцьк – місто легенда. І, безумовно, атмосфера його княжої обителі поглинає миттєво. Бо вже з парадного входу завернути на дивовижний шлях пізнання старого міста нас із вами кличе справжній спадкоємець місцевих кликунів. Вартую! Кликунська варта на в'їзній вежі – справа відповідальна, традиційна і реінкарнована з глибини віків. Звичайно, тоді над дахами Сивого Лучиська не йшла луна рідного нам гімну. Однак сам вигук «Вартую» вже 4 століття тому сповіщав про те, що в місті все спокійно і під контролем. До речі, колоритні символи наглядають і за сучасним середмістям центру давньої Волині. Тут навіть є окремий кликунський квест для спостережливих гостей. Але у нас маршрут свій, і він починається тут, в історичному серці. Луцький замок – безумовно найвідоміша візитівка міста і один з вагомих архітектурних символів України. Тому, несумнівно, йому є що розповісти про народження неймовірного Луцька, що стоїть на перехресті старих європейських культур. Цей замок справедливо називають одним із найбільших і найдавніших в Україні. І якщо ви досі не бачили цієї величі наживо, маєте виправлятись. Бо врешті, 600 років тому, аби побувати на цьому подвір'ї, з'їхались монархи, вельможі-дипломати, духовенство з усього світу. Вперше в історії нашої мультикультурної держави. Такого форуму тоді не бачили навіть в Києві. Кажуть, було зо 15 тисяч гостей. І ця кількість ледь не втричі перевищувала населення. Внутрішній або верхній Луцький замок за планом побудови – це практично рівносторонній трикутник із стінами висотою 12 метрів і товщиною 3. Вони ефектно вмуровані в ландшафт і мають особливу готичну систему кладки. Але історія цього замку почалась з дерева, і вона теж уславлена. Бо більш ніж 900 років тому тут вже навчились відганяти москалів від стін. Тоді Юрій Долгорукий намагався дотягти свої руки з Москви до Луцька. Але марно. Власне, як ще для багатьох охочих. Тут і нині дадуть прочухана загарбникам з ординським шлейфом. Славетна історія життя луцького красення почалась ще в глибокому 10 столітті.
З тих пір твердиня витримала не одну облогу, але й змінювалась сама і змінювала своїх власників. Часи Київської Русі, Галицько-Волинського князівства, Литовського, Речі Посполитої. В стінах цього сивого велетня пам'ятають кожну історичну добу життя. Але і поза екскурсіями ви, напевне, почуєте знамените прізвисько Волинської фортеці. Луцький замок давним-давно кличуть Любартовим. І, власне, зрозуміло, адже саме волинський князь у середині 14 століття звелів надати йому таких знайомих нам рис, вмостив кам'яний тризуб із веж і зробив своєю резиденцією. Замкові вежі – це окрема історія фортифікаційного побуту. Вони були дуже багатофункціональними. От Стирова вежа, або пізніше Свидригайлова, була одночасно бібліотекою, канцелярією, зберегла чималий історичний архів і водночас слугувала в'язницею. Ну і, звичайно, в потрібний момент вони всі були готовими до бою. Усі три стовпи форту – Стирова, Владича і в'їзна вежі – від першого закладеного камінця цільний комплекс оборонних споруд. В первісному вигляді вони були триярусними і зубатими, з довгими переходами по периметру і вузькими бійницями у вигляді щілин, з яких було зручно стріляти з лука, а згодом і з вогнепальної зброї. Правда, як воєвництво швидко здіймалось на позиції – секрет фірми. Всередині веж збереглися характерні для європейської фортифікації вузькі гвинтові сходи з дуже високими сходинами. Ніби це сприяло успішному веденню оборонних дій. У вартових вежі були дуже підкачані ноги. Це серйозне тренування. Хоча, може, ніхто й не видирався з самого низу, бо ж замкові вежі – це свого роду прототип багатоповерхівки. У них чимало просторих кімнат для розміщення та перепочинку. Та й в наші часи ці ніші не пустують. У старих вежах суцільні музеї. От ми зараз зайшли до Владичої, і тут розміщується унікальна колекція дзвонів, звезених сюди з усіх куточків західної частини сучасної України. Експонати віком від 17 і до 20 століття. Подекуди різниця між творіннями майстрів майже 4 століття. Але це лише одна колекція. А ви неодмінно дослідіть усе замкове подвір'я, відвідайте музей книги. Зрештою, знаменита замкова канцелярія створила і зберегла для України понад мільйон документів з її історії. Свого часу в ній працював і майбутній гетьман України Іван Виговський. А я на сам кінець заскочу до найпотаємнішого із замкових музеїв. Залишки церкви Івана Богослова – це практично живий музей розкопки. Колись вона була на поверхні, але за 9 віків ґрунт міста так піднявся, що практично поглинув храм. Церква Іоанна Богослова згоріла в 18 столітті і після цього не відновлювалася. Вціліли лише крихти старих фресок. І так само, як внутрішній княжий палац, побачити святиню можна хіба на кресленнях та старих гравюрах. Але саме цей храм, кажуть, був першим християнським, що збудували у місті в 1180 році. Ходили чутки, що саме під руїнами храму був похований князь Любарт. Але доказів не знайшли. Зате відкопали чимало інших поховань. Та вже поза цими стінами.
Красива корона Луцька, верхній замок – це лише верхівка багатошарового пирога. Весь замковий ансамбль був оздоблений ще одним замком – нижнім або окольним, і вкорінився на рівень окремого підземного міста з досі ще неосяжною нам та археологам системою стратегічних приміщень та ходів. Мало не під кожною історичною, а надто сакральною спорудою, яких і тепер в Луцьку нараховується зо півтори сотні, були глибокі пустоти. Це неймовірно запалює мою цікавість. І говорячи про підземний Луцьк, варто навідати одну із найстаріших збережених святинь міста та України і близького сусіду Верхнього замку – катедральний костел Петра і Павла. Колись потрапити у підземні сховища костелу можна було прямо із головної зали. Та ми підемо вже іншим історичним шляхом – шляхом підземних дослідників. Біля входу у сакральні підземелля мене вже очікує отець Роман. Він на власні очі бачив, як шар за шаром вручну археологи вивільняли легендарні крипти з-під історичного намолу. Тому дякуємо науковцям і заглиблюємось. Глибини костелу Петра і Павла насправді дуже ефектні. Адже цей храм, якщо довіритись історичним свідченням, був частиною оборонної системи Старого Луцька. Тому під його масивними стінами досі ховаються кілька підземних поверхів. Вони були вириті понад 400 років тому. І, власне, з цього і почалась святиня. Довгий час ці прохолодні галереї використовувалися, звичайно, і первинно, як усипальня поважних священнослужителів і шанованих церквою благочинних прихожан. Багато років тут велися розкопки, під час яких і були знайдені людські останки. Вони й тепер покояться в підземеллях та захищені від туристів. Однак тут з порогу зрозуміло, що місце вічного сну – не єдине призначення, яке було закладене фундаторами цих підвалів. Отець Роман, уявляла собі набагато меншими ці підземелля. Чесно кажучи, так на око вони розміру цілого окремого маленького храму. Більше можемо сказати, що конкретно під костелом є мала зимова каплиця, і також бачимо, що тут близько 6,5-7 метрів під костелом, і ми не ходимо зараз по оригінальній підлозі, тільки бачимо, що ця підлога є набагато глибше. Ще на даний момент тривають пошуки, де є оригінальна, скажімо так, підлога цього храму. Тобто під нами ще один поверх якийсь? Має бути ще під нами принаймні один цілий поверх, скажімо так, бо є два відкритих поверхи підземелля, але напевно, що є третій. Отець Роман поволі завертає коридорами і веде до повноцінного резервного храму під землею. Тут досі збереглися старі фрески і є своє писане небо. А ще тут було знайдено чимало меблів, побутових предметів праотців-служителів. І наш провідник підкреслює, що це місце завжди відігравало стратегічну роль в житті і служителів костелу, і городян. Та й це стає очевидним, коли уважно вдивляєшся у підземні розгалуження. Є різне призначення. Є каплиця, є так звана трапезна, як її окреслюють. Чи в першу чергу костел, як будувався в оборонному стилі, тому маємо колодязь, бо при захисті треба в першу чергу питна вода. Під час Другої світової війни, коли було бомбардування костелу, авіабомба пробила дах катедри навіть аж до підземелля. Тут люди переховувалися. Вже зараз в сучасну україно-російську війну теж під час повітряних тривог тут декілька місяців люди зі старого міста, з району старого міста тут теж переховувалися.
Окрім відмінного елементу усіх фортифікаційних споруд глибокого колодязя, тут таки, на глибині в 3 поверхи вниз, була прокладена ще й автономна система обігріву та вентиляції. Тож не дивно, що в усі буремні часи лучани тягнули сюди, як до спадкового сховку. Найсумніше тут було за часів радянщини, традиційно примітивної у використанні вікових споруд. Тоді партійні креативники облаштували у вікових криптах овочево-рибний склад, а на горі оздобили музей атеїзму. Та нині це вже пил минулого, а в наших силах стерти його незворотньо із шаною до реальної історії. Луцька оборонна система – широченне і дуже заплутане павутиння. І воно вплело в себе воєнну та багатющу сакральну історію міста. Ми з вами всього точно не розплетемо, але принаймні спробуємо. Тут недалеко до єдиної вежі, що вціліла і залишилась нам від потужних мурів історичного середмістя і того таки окольного замку. Вежа Чорторийських названа прізвищем її фундаторів-князів. Власне, практично кожна окольна вежа була у власності котрогось вельможого роду, яких в Лучиську було чимало. Але ця, зведена більш ніж 5 віків тому, єдина збереглась до нашого часу і без значних змін. А ми з вами ще й маємо нагоду побачити щойно відкриті ходи під нею. Підземні ходи під баштою князів Чорторийських – це, кажуть, таке найбільше археологічне відкриття на Волині часів Незалежної України. Довгий час ця пам'ятка, вже відреставрована, була недосяжною для туристів, і відкриття переносилось уже через воєнний стан. Але тепер ми з вами все ж маємо можливість надихатись своїм насліддям, тим паче зараз от пролунав сигнал повітряної тривоги, а це дуже затишне укриття. І мега-інформативне. Власне, можна не уявляти, як змінювався могутній замок, що постав на острові посеред заводей старого стиру, а просто прогортати 10 віків за хвилину. Ось вам замість фресок і малюнків сучасний інтерактивний альбом з 3D-рисами історичного Луцька. А я нагадаю, що ми в його глибинах. Вежа примикає впритул до будівлі старезного монастиря єзуїтів. До речі, вони затримались, чекають на вас. Дядько у мантії пильно стежить за тим, наскільки ви уважні. А увага дійсно стане тут в нагоді, адже відновлені підземелля башти повні цікавих фактів не лише з життя господарів, а й багатьох епох, що побутували у старому княжому центрі нашої Волині. Підземні галереї із майже 10 кімнат між баштою та костелом єзуїтів орієнтовно виникли тут десь всередині 17 століття. І коли археологи відкрили їх, побачили тут купу кахлів, скла, кераміки, виробів з металу. І це не дивно, адже вони використовувалися як господарські. Але чомусь частина їх була прихованою від історичних документів. На підземелля, до речі, натрапили випадково під час археологічної розвідки. Але завдяки європейським партнерам зберегли і примножили славу цієї пам'ятки. Тепер підземні галереї вежі Чорторийських – креативний культурознавчий простір площею понад 700 квадратних метрів. Тож ви неодмінно зануртесь і погортайте цю підземну книгу історії. А нам вже час виринати на світло. Бо ж Луцьк – місто з особливим шармом. І в моїх планах познайомитись із ним поближче.
Уявіть собі вулицю, що тягнеться від доби середньовіччя і аж до нашої сучасності. Уявили? Тепер покажу вам її. Вона в самому історичному середмісті Луцька. Вірніше, вона і є історичним середмістям цього центру Волині. За багато віків вона стільки разів змінювала своє ім'я, що її позаздрять найтоповіші секретні агенти світу. Вона перевтілювалася зовнішньо, змінювала свою місію, але на відміну від спецслужб завжди радо ділиться своїми історіями і секретами з гостями. Варто придивитись. Вже у 12 столітті на 750 метрів простяглась не просто вулиця, а ціла історична артерія. А цей стрункий шлях розділяв і водночас єднав перші християнські святині, зведені в Луцьку. В різні історичні епохи вулиця та місцевість довкола мали різні назви. Пречистинська, Олицька, Дубнівська, Шосова, Головна, Ягелонська, Радянська. А нині гордовито носить ім'я знаменитої уродженки Волині і вірної доньки краю – Лесі Українки. Утім, яке б ім'я вона не носила, а в усі часи була в центрі всіх подій і життя лучан. І, власне, нічого в цій поважній місії з тих прачасів не змінилось. На замітку туристам саме тут базується міський ТІЦ, а в ньому ексклюзивні сувеніри із символами міста та уже готові маршрути, контакти гідів. Словом, все, що позбавить зайвих турбот, зекономить час, аби Луцьк став приємним відкриттям. І поділюсь же з вами своїм відчуттям. Луцька пішохідка – вічний двигун. Здається, вона не знає втоми і ніколи не буває самотньою. А ще дає затишне відчуття дому, бо звідусіль тут чутно співочу літературну українську. Волиньбо надзвичайно бережлива до неї. Навіть в період панування тут наступників Любарта українська культура була в пошані, а давня українська мова Русі у певний період мала статус другої офіційної у Великому Литовському князівстві. Отак. Окрім історичної атмосфери і розуміння всього, що тут колись відбувалось, ця вулиця ніби магнетично притягує людей. От зараз вечір понеділка. Тому не дивно, що саме тут розташовувалися найкращі європейські готелі – Брістоль, Версаль. І тут завжди виривали ресторанне життя. А ще тут розташовувалася престижна міська чайна під шафраном – осередок Луцького товариства тверезості. Тому в кращих традиціях зупиніться, випийте чаю, кави, насолодіться моментом. Колись ця вулиця була своєрідним архітектурним музеєм. Тут можна було зустріти еклектичні, модернові, барокові форми. Більшість з них не вижили в період несмаку радянщини. Але влучан не забрали вродженого натхнення і тяги до творчості. І ми маємо намір і навіть конкретні адреси мистецьких витоків. Але вже завтра. Бо ж Луцьк ще повен сюрпризів. І одного дня для цього шляху відкриттів замало. Надзвичайна честь для мене знову побувати на подвір'ї майстра Голованя. Ми зустрілись в його дворі років 5 тому, і, на жаль, тоді це була наша перша і остання зустріч. На початку масштабної війни майстра не стало, і це така велика втрата і для міста, і для України. Але ми з вами досі маємо можливість відвідати його прекрасний кам'яний сад. І, здається, за ці 5 років він значно розрісся. Скульптури уздовж паркану на вулиці, на подвір'ї, на стінах і на даху будинку.
мозаїка, ліпнина, барельєфи, знову фігури. Загалом більш ніж 500 в різних стилях. Споруда нагадує середньовічний маєток з рисами готики і чогось з часів Римської імперії. Вперше, та чого там, і вдруге, і втретє, буваючи тут, ви, напевне, вхопите себе на думці, що неможливо на чомусь зосередити погляд. Ну, хіба що на котиках? Бо й за життя голованя і тепер вони завжди знаходять особливе застосування роботам скульптора. Оселя Миколи Голованя – це таке мистецьке і вже історичне серце сучасного Луцька. І в мене вона стійко асоціюється із всесвітньо відомим собором Саграда де Фамілія. Але на відміну від іспанської святині, яку впродовж віків ліплять знамениті майстри з усього світу, ця обитель майстра – дійсно фамільне творіння. А найцінніша тутешня скульптура – це життя майстра, що буквально ліпилось і витесувалось на цьому подвір'ї. Щодня і завжди з натхненням впродовж більш ніж 30 років. Тепер тут мене зустрічає дружина майстра пані Тамара. Вона часто і тепло згадує, з яким завзяттям він працював. А я ж не можу не запитати, хто вони, його численні музи. Я пам'ятаю, що від спілкування з людьми він отримував насолоду, він говорив, якби не моя майстериня, я б не бачив стількох гарних своїх співвітчизників. Від прочитаних книг, від розмов з щирими друзями. І взагалі він перевертав історичні події, дивився уважно телебачення. Він був людиною часу. І тому всі образи, які він відтворював, вони життєві, реалістичні, правда, виконані з великою майстерністю майстра. Будинок Миколи Голованя доволі часто кличуть будинком з химерами. От чесно, я не прихильниця прізвиськ, бо ж, по-перше, це все від бурхливої уяви. А по-друге, окрім химер, у цього знаменитого двору стільки облич та форм, і в більшості вони всі людські. Такі реалістичні риси, ніби зараз заговорить. Тепер оселя шанованого луцького скульптора є архітектурною спадщиною міста. А ще є ідея створити у будинку пам'ятний музей. І маємо сподівання, що вона скоро втілиться на подвір'ї, де майстра вже немає, але досі живе його шалене натхнення. До слова, побачити скульптури Миколи Голованя можна не лише тут, а й у Центральному парку. Але ми до нього навідаємось ввечері. А поки ще трохи творчості. Бо ж тут таки, в Луцьку, розташувався найбільший в Україні музей сучасного мистецтва. Чесно вам скажу, що на похід в галерею налаштовуюсь дуже довго. І зазвичай це роблю в холодну пору. Але будучи в Луцьку, просто неможливо оминути увагою цей гігантський мистецький простір на понад 5 тисяч квадратних метрів. Зараз тут експонуються роботи понад сотні сучасних українських митців. Виставкові зали – це завжди про атмосферу і абсолютно різні відчуття у кожного відвідувача, залежно від настрою, освіченості, особистої історії. Сучасне мистецтво, власне, і є таким красивим, а інколи дивним і багатьом незрозумілим способом відтворити всі переживання. Але тут, в музеї Корсаків, свободу творчості не лише експонують, а й масштабують. І, власне, якщо ви не сильно такий поціновувач сучасного мистецтва, цей масштаб вас точно вразить. Прямо зараз на очах у відвідувачів створюється картина, що претендує одразу на два світових рекорди.
Найбільша картина на полотні і найдовший перформанс в історії такого мистецтва. 18 місяців життя автора має піти. Космогонія. Так от широко називається це беззаперечно велетенське творіння. І творить його тут митець з Донеччини, що вимушено покинув рідну землю від початку війни у 14-му. Шкода, з автором картини нам не довелося потиснути руки, однак поглянути на витвір очима художника і поринути в паліто його думок, нарисів, фарб може кожен відвідувач музею-галереї. Картина космічного масштабу – символ всього, що відбувається з нашою планетою від моменту великого вибуху і аж до буремного людського сучасного. А що далі? Автор, певно, має уявлення. Але, певно, писатиме відповідно часу, який пишемо ми з вами, усім світом. А взагалі, як кажуть тутешні фахівці, цей музей – справжня обитель талантів, всебічних і необмежених віком та рамками регіонів. Живопис, графіка, скульптура, інсталяція, колекція винаходів та побутової культури. Тут зібрана колекція витворів найкращих українських митців та новаторів 20-21 століття. Тут все просякнуте мистецтвом – і в стінах галереї, і поза ними. Сучасне мистецтво вже, здається, остаточно прийняло до себе стріт-арт. Надто це актуально тепер, коли всі наші буремні події і почуття оживають у величезних численних муралах. Тому, звичайно, в цій галереї є своє місце і навіть окрема вулична експозиція для такої урбаністики. Історія, творчість, не вистачає лише смаків. І вони тут є. Особливі, вишукані. Адже це короноване місто єднає стільки культур старої Європи. А ще тут є де зігнати ці помпезні калорії. Бо Луцьк розташувався посеред краю лісів, річок та озер. Та я вже обмовилась, що сам град первинно та стратегічно виник на острові між Стиром та його рукавами. Тож, не виїжджаючи, тут можна знайти чимало екологічних розваг. Наприклад, ставайте на літописний водний шлях старими річковими заводями. А там можна допливти і до бьодвочингу на міських ставках. А я у сукні і за день трохи втомлена. Тож цей вечір зустріну по-панськи. У парку. Від історичного центру Луцька і аж до його околиці розтікається величезна зелена зона. Сьогодні це центральний парк відпочинку імені Лесі Українки. Але колись в давнину отак прогулятися під верховіттям старих дерев було просто неможливо, бо їх тут просто не було. А знаєте, що було? Суцільна вода. Старий Лучиськ був буквально оточений болотами і заплавами. І, звичайно, тут все виглядало інакше. Не будемо порушувати старі традиції, тим паче так само, як і колись давнину, тут можна парком не прогулятися, а пропливти. Сучасну оазу, ніби соковиту грядку велета, розрізають численні водні рукави каналів. Усі вони – нащадки річки Глушець, одного з давніх природних потоків, що обіймали, напували і формували старий Лучиськ. Вона відгалуджувалася від Стиру, текла попід мостом, ну і вкривала водами нинішню паркову зону. Тепер там, де висохла річка, пишніють затишні діброви повні життя і тікають у затінок паркові стежини. А з ними і містяни тікають сюди за розрадою. Вона в повітрі. Канали ж – територія романтики, з любов'ю названа Луцькою Венецією.
Історія веслування у Луцьку значно глибша за ці романтичні канали. І для містян це не просто про потреби, романтику, а ще й про спорт уже майже століття. За польського панування тут у межах парку на пристані навіть оздобили ціле веслярське товариство. Тож ми зараз не просто релаксуємо після насиченого дня, а й буквально заглибили весла в історію старого Лучиська. До речі, ще кілька років тому цими просторими водними шляхами можна було пройтись пішки. На веслах у мене Леонід. І він не просто собі гондольєр, а, власне, той, хто дав нове життя цим шляхам. Страшенно скромно про це розповідає, але ж ми в одному човні, втікти немає куди. Коли я починав всю штуку, всі казали, чому ти лізеш в це болото? Це було навіть крилато звучало, тому що болото це було як просто авантюра. Це все робилося цими човнами. Ми це все робили руками, граблями, веслами. І загалом тут було десь 3 гектари водяного плеса, яке ми протягом кількох місяців чистили з моїм товаришем. А після того, коли ми почали це все робити, місто побачило, що у нас виходить, і вони нам посприяли. Вони підключили техніки, підключили трохи людей, допомогли з рибою запустили. Тобто місто дуже класно допомогло нам, сприяло в початках. Це дуже-дуже круто. Човни попливли, і нині в теплий сезон практично беззупинно. Доки гребемо з Леонідом до причалу, маю ще трохи часу на післясмак. Кожне нове місто для мене – це не просто картинка, пам'ятки, краєвиди. Буремна історія Волині не пошкодувала чимало історичних будівель Старого Луцька, але загартувала його дух – і сформувала його красивих зовні і внутрішньо людей. І саме вони бережуть стару і творять його нову легендарну історію. Тут Луцько. Цю особливу міську філософію можливо осягнути лише наживо. І повірте мені, це старе місто однозначно вартує часу. Тепер розумію, чому так надовго тут затримались гості легендарного середньовічного з'їзду. Але ми на цьому не зупинимось. І вже завтра рушимо досліджувати регіон глибше. Українська Волинь древня, велична, знана старими мапами Європи. Це, власне, один із 15 наших історично-етнографічних осередків. Він, як і вся наша країна, має глибоку мультикультурну історію і зачіпає кілька сучасних областей. Волинська область – його дуже особлива і самобутня частина – і докази тому не просто лежать на поверхні, а прикрашають його сучасну карту. Як матимете час, заскочте до сусідки Луцька Олики, нині тихої і скромної, але з розкішним українсько-польсько-литовським насліддям. За весь час свого існування Волинська земля зазнала стількох змін влади, законів, але законсервувала для нащадків те, що було тут задовго до того, як прийшли люди. Відсотків території Волинської області – це ліси, грізні і соковиті. Переважно картини Волинського полісся – це бори і діброви. Є із запахом віковічних сосен, є листяні, залежно від ґрунту. І кілька віків тому ці хащі були повні живності. Живності було більше, ніж людей в довколишніх селах. Зараз, звичайно, все скромніше, але все ж волинські ліси мають чим здивувати. Наприклад, тут досі, так само, як за часів Київської Русі, тупотять найбільші наземні тварини Європи – величні і легендарні зубри. І ми з вами невідкладно рушаємо на пошуки цих поліських гігантів. Бо всього у 15 кілометрах від Луцька розташований унікальний заказник. Власне, назва його говорить сама за себе. Заказник «Зубр» у межах Національного природного парку «Цуманська пуща».
Аби не витрачати час на блукання лісом, спершу заглянемо до хранителів заповідного фонду і популяції волинських зубрів. Це карта нашого національного природного парку, яка займає фактично всю територію колишнього Ківерцівського району, зараз це є Луцький район. То ви зверніть увагу, що тут йдуть населені пункти, вони йдуть по кругу. Всередині велика біла пляма, де нема ні одного населеного пункту, і наші зубри знаходяться фактично от на цій великій, це багато кілометрів. Це саме ідеальні місця для зубра, він не живе фактично в чистому лісі. Ми привикли в фільмі бачити там великі дуби, і зубр по тим дубам ходить. Так, да, вони заходять в такі лісові насадження, але основне місце, де вони їм вільно живеться, їм хочеться там жити. Це такі чагарники, узлісся, де є поля, галявини, корчі такі, де вони можуть похарчуватися, сховатися в тіньочок, в грязюку собі, як їм нравиться. А от що їм не подобається, так це люди. Тож вони вміло ховаються навіть від природоохоронців. І це цілком зрозуміло, бо ж недолуге людське господарювання та втіхи браконьєрів на кілька століть стерли зубрів з природничої мапи українського Полісся. Але в сучасних фахівців Нацпарку є очі навіть у найвіддаленіших ділянках. У дослідженнях тепер допомагають фотопастки. За них подяка європейським зоозахисникам. Бачите, отут, отут шевелиться. От. Ми надіємося, що ми цього року заснімемо вже його на своїх ножках. Но це була тільна корова, заснята на фотопастку. Це майбутній наш житель Цуманської пущі, як я називаю. От. Нове покоління – дуже добрий знак. І нині, щоб вберегти цю радість, в заповідних дюнах діє суворий режим. Але все ж хочеться побачити їх не крізь монітор. Тож обережно рушаємо на пошуки. Зубри в дійсності справжні велетні. Не знаю, як вони тут просуваються, бо дорослі бувають до 3,5 метрів довжину і важать під тонну. Тож чи побачимо ми їх в Нацпарку – невідомо. Вони постійно мігрують. Але ми пройдемось їхніми стежками. Хоча стежками це я погарячкувала трохи, бо зазвичай зуброві шляхи пролягають крізь такі от зарослі непролазні хащі. Взимку вони тут невеличким стадом, влітку – окремими компаніями. Власне, навігація у зубрів не надто замудрована. Ідуть в сезон туди, де можна поскубти щось соковите. Влітку вони з'їдають до 25 кілограм травиці на день. Взимку переходять на суху траву, мох, гілки дерев. А ще вони такі собі лісові гурмани, бо не гребують і хвоєю, і в наших широтах зубр – єдина тварина, що регулярно їсть папороть. Здається, ми саме там, де потрібно. Віталій не надто обнадіює, бо хоч зубр або європейський бізон і є найбільшою наземною твариною Європи, та попри свої кремезні форми дуже дистанціюється від найнебезпечніших ссавців цієї планети. Від нас, людей. Це вже генетична пам'ять. Його родич Тур був знищений у Європі ще за часів середньовіччя. Знаєте, пане Віталію, для мене відпочинок в лісі – це завжди про те, що ми тут в гостях. Ну і взагалі підсвідомо якось хочеться тиші, бо якщо ти йдеш на спостереження за тваринами, то, в принципі, без зайвого гамору, інакше можна побачити хіба дерева, правда? Так. А, до речі, як поводяться зубри в природі і як себе з ними вести, якщо раптом буде контакт? Дика тварина, вона в будь-якому випадку дика. Друге діло, що це дуже велика тварина, тобто вона буде в будь-якому випадку небезпечна. Ну, але вона дуже обережна, вона все одно, її дуже важко побачити. Ви її не подойдете і не погладите. Побачити тварину дику в дикій природі можливо бути тільки випадково. Наприклад, вітер вас буде не з тієї сторони, тобто тварина вас не внюхає. Ну, але з будь-якою дикою твариною треба поводитися обережно і дуже насторожено до неї ставитись. От. Ну, як правило, дикі тварини не підійдуть, не дадуть вам підійти, в їх дуже хороший нюх.
дуже хороший слух. Вони виїхали, от ми, наприклад, зараз йдемо, він буде десь від нас метрів за 100, він вже буде прекрасно нас чути, хоча ми йдемо тихенько, говоримо тихенько, неголосно, але він втече. Або заляже, або вилежить і буде лежати до останньої хвилини, коли вже геть не наближитися там на метр, на два до неї, до тварини, якщо ми говоримо зараз про зубра. От, він не дасть вам себе побачити. Дуже обережний звір. І не дарма. Зубр – єдиний представник європейських биків, що дожив до нашого часу і залишився у дикому середовищі. Вірніше сказати, ледь вижив і повернувся. Тож я не засмучуюсь, бо ми хоч і не зустріли роганів, та все ж побували в гостях у найбільших наземних тварин Європи. І, до речі, в цих лісах вони не самотні. Видове розмаїття Волинської області – це понад 2000 видів. І, звичайно, мандруючи заповідними гущавинами і екостежками, ви матимете щастя когось побачити. Але якщо так станеться, що ні, вони на вас чекатимуть в особливих зоокуточках. От зараз на зборах громади банда диких кабанів. І в них саме обідня перерва. Здається, ми з вами дуже вчасно, бо інакше цю зграю курчавих хвостів так разом і не побачити. Така шалена енергетика, але, здається, нас бояться більше, ніж ми їх. Лісовий вольєр у Воротнівському лісництві – не клітка зоопарка. Кабанчики тут живуть у напівдиких умовах, у межах близько 10 гектарів під тінистим верховіттям дубів і яворів. Але стрімко гуртуються, коли чують колісницю лісничих. Що сьогодні на обід? На обід сьогодні зелененьке, травичка і зерно з картоплею. А що люблять найбільше вони? Оце вони найбільше люблять. Дикі кабани у вподобаннях загалом мало відрізняються від людей. Вони всеїдні. Але все ж, як вибір є, то обирають до раціону в основному рослинну їжу відносно сезонів. У голодні часи кабанчики можуть навіть навідувати картопляні й овочеві поля і без дозволу піджовувати посіви фермерів. Зате в лісі їх землерийні інстинкти дуже цінні. Розпушена земля краще вбирає насіння. Так і відновлюється ліс. Вибачте таким ракурсом, але для мене це перший такий близький контакт із дикими кабанами. І, напевне, якби побачила їх десь в лісі, то вже сиділа би високо на дереві. Але тут у вольєрі вони настільки довіряють людям, що можна контактувати з малими отак на відстані витягнутої руки. Да? Малий. Дай почухати, я так. До речі, якщо ви не знали, то перед нами родоначальники сучасної домашньої свині. В прадавній Месопотамії, Азії, Європі одомашнили їх ще в епоху неоліту. Тому не дивно, що вони так швидко звикають до людей і дають потомство молоденьких п'ятаків. Тим паче в таких умовах. Тут і стіл, і дім, і все, що в них має бути для комфортного життя. Раптом ви не знаєте, як боротися з навалою комарів та бліх? Спитайте в кабанів, як. Дикий грязьовий аквапарк, а я у черзі. Хоча, певно, сьогодні вона до мене навряд чи дійде. В таку спеку кабанчики тут ще й охолоджуються. Вони, між іншим, і в диких умовах дуже люблять воду, навіть таку, болотяну, і вправно плавають. А ще, так само як зубри, мають матріархальний устрій, тож тут, посеред соковитих джунглів Волині, тепер облаштований санаторій матері й дитини. Чи про облаштування? Це, направду, ще одне і дуже яскраве враження від пізнання волинських лісових угідь.
Відверто, такої кількості сучасних і громадських зон відпочинку в лісі я ще не бачила. Тут, правда, кабанів вже немає. Зате можна зустріти смугастого поліського тигра. Завершити цей чудовий лісовий день я мала б в дорозі. Але цей шлях, направду, відкриття сезону. Дорогу вглиб регіону і гостей на ньому буквально супроводжують лісовички. Вже не ті, що ганяють порушників правил поведінки у заповідних дібровах. Так мило називається мережа відпочинкових зупинок лісів Волині. Ця екологічна зупинка – прекрасна ілюстрація на тему, як поєднати європейські стандарти із прекрасною природою України. От ніби нічого екстраординарного, але це ефективний спосіб боротьби з лісовими пожежами. Все дуже логічно. Дешевше берегти, ніж відновлювати гектари лісу через чиюсь невдалу спробу насмажити шашликів. А ще це приносить додатковий дохід лісгоспу, об'єднує довкола громади і навчає поваги до природи. Бо ж навіть якщо тут нічого не їсти, не пити і не купувати локальних лісових смаколиків, то можна безкоштовно і зручно перевести подих після насиченого дня. А він і справді був таким. Тож я відпочивати. Нашу першу зустріч із Волинню мені здалося, що це край суцільних водяних угідь. І куди б ви не рушили, ви постійно їдете за течією, навіть в лісі. І мені не примарилось, Волинська область надзвичайно багата на поверхневі води. Тут протікає 137 річок, а ще озера, ставки, вони практично в кожному місті і селі. Тому не дивно, що один із найпопулярніших історичних видів транспорту тут – човен. Тут навіть є музей одного човна. Покажу вам. Ми не дарма на маршруті зробили зупинку в Маневичах і в тутешньому краєзнавчому музеї. Цей на око невеличкий районний центр, направду, буквально сидить на скрині історичних скарбів людства. В глибині цих земель було знайдено тисячі артефактів присутності усіх людських епох і офіційно відкрито понад 80 археологічних пам'яток. Місцева земля буквально зробила закрутки для нас із вами. І не лише земля. Ось він, найвагоміший експонат, що має свій музей в музеї. І що не так давно буквально потрапив на гачок місцевих рибалок. Тихенько собі лежав в глибинах річки Стир. Вражають не тільки розміри цього човна, а й розмір дерева, з якого його зроблено. Раніше науковці припускали, що йому може бути близько 500 років. Але потім результати радіовуглецевого аналізу засвідчили, що цей човен довбанка приплив до нас орієнтовно із 1350-го, тож цілком міг належати котромусь із литовських князів. 700 років тому! Просто замисліться над цим! Історики припускають, що човен зробили не для рибальства чи сплавів, а для водних прогулянок тодішньої знаті, і він міг вмістити до 20 людей на борту. З якого дерева точений, точно невідомо. Дослідники розглядають три варіанти – дуб, верба і ясен. А ще кажуть, аналогу такої збереженої кількатонної довбанки немає ні в Україні, ні в Європі. Тож будете в цих краях, неодмінно заскочте побачити на власні очі. Бо ж ні фото, ні навіть відео не здатне передати його реальних масштабів. А ми попливли далі. Не знаю, чи були в моєму роду князі, але човен для нас тут знайдеться. Волинь
Хмельницька область займає менше 3,5% від загальної території України. Але в цей час стійко береже один із буремних кордонів із пришелепкуватою диктатурою окупованої Білорусі. Тож, з дозволу військових, покажемо вам, откуда готовилось нападіння. Ну і окрім фантазій, в цьому місці ворог захлинеться своїми планами. Бо тут Волинь – дикий, непрохідний, природний кордон. Бо хоч ми з вами і посеред старої Європи, але водночас і посеред дикої української Амазонії. На сучасній Волині чимало куточків, де природа збереглася у первозданному і недоторканому вигляді. Одним із таких незайманих місць є територія справжньої смарагдової перлини регіону – Національного природного парку «Прип'ять-Стохід». Більшість його володінь ніколи не знали ґрунтовних втручань людини. Угіддя парку – наймальовничіші і найпишніші русла річок Прип'ять та Стохід. Остання, до речі, і названа за свою заплутаність – річка Сотні ходів. Більш ніж 50% території цього парку – це суцільні болота. Ну і ще окремі острови і зарослі річкові рукави. Тож про традиційні асоціації із словом «парк» можна забути. Бо, по-перше, пересуватися на більшості території можна лише човном. А по-друге, тут відпочинок спокійний, бо ми у дикій зоні. Ну що, відчалюємо? Кількість річкових рукавів, затонів, заболочених озер і острівців тут дійсно вражає. Зате здичавілу місцевість і прозвали Волинською Амазонією. І я вже казала, значна частина парку нині контрольована нашим військом і недоступна дослідникам. Тож розплутувати цей очеретяний лабіринт ми рушаємо не самі, а з природознавцями. По-перше, пригоди гарантовано будуть із найкращими краєвидами. По-друге, точно не загубимось і зайвий раз не відволікатимемо наших оборонців. Науково-туристичний маршрут розпочинається у селі Люб'язь і одразу занурює в світ дивовижної болотяної флори та фауни. На цих тихих водах, якщо ви будете чемні і тихі, можна побачити половину всієї пташиної братії України. Нам сьогодні створюють вітер і підспівують крячки, чаплі і сірі журавлі. На острови та заплави Волинської Амазонки їх ваблять умови – тиша, простір і їжа. Це от, якщо про харчову базу говорити, чи птахи харчуються, то ось, бачите, личинки видно, на листку глечики жовті, або ковшинка, бо тичинка в вигляді глечка. Гляньте, оце от личинка іде комах якихось. І це все ж, вони і харчуються. До слова, це нам пощастило, що комахи в личинках, а не на обличчі. Майте на увазі, що в сезон скупчення птахів тут і комарів чимале збіжжя. А як ви хотіли? Ну, принаймні на українській Амазонці – українські комарі. Та й це природньо, бо ми на древніх болотах. Водні угіддя на території парку включені до переліку Рамсарської конвенції і мають міжнародне значення для збереження водоплавних птахів. На цій території перетинається чимало міграційних шляхів орнітофауни Європи та світу. Але похрумтіти тут є чим не тільки пернатим. Наприклад, посеред цих непроглядних очеретяних стін часто можна зустріти бобра. До речі, певно, тільки бобри і спеціальне обладнання паркових доглядачів буквально прогризають і зберігають унікальний водяний візерунок, що його тут вода намалювала тисячі років тому. А інакше природа вже би, певно, зовсім залатала ці рукави соковитим лататтям і іншими водяними тенетами. Особливе географічне розташування і підземні води заживлюють унікальний рослинний покрив, в якому переважають так звані гідрофільні форми. Це ті рослини, що ростуть на воді. На цій території їх понад 500 видів.
І вони так пишно вкривають ці клапті островів, що земля під ногами вже не відчувається. Такі незвичні відчуття, ніби йдеш на подушках. Пані Віто, я тут років 5 не була, але мені здається, що цей очеретяно-трав'яний лабіринт, він ще більше розрісся і змінився. Цей рослинний покрив, він постійно оновлюється. На даний момент цей рік ми бачимо, річка міліє і багато дуже рослин чітко виявлені. Ось перед нами м'ята, яку можна позбирати як лікарську рослинку. Насправді перцева м'ята в таких умовах посеред кушарів для мене справжнє відкриття. Шкода, що вам не передати ці пахощі. Це м'ята річкова, вона дуже цінна. Крім м'яти річкової, ми ще збираємо у заплавах річки Прип'ять, у заплаві річки Сохід, чебрець, материнку, звіробій, лікарська рослинка. І все це для того, щоб покращити своє здоров'я. Природа нас дарує. Це очевидно. І не тільки цілющими травами, а й рибою. Тут її зо 30 видів. Щоправда, у парку на риболовлю карт-бланш лише у птахів та водоплавних норок і видр. Для решти гостей та жителів вилов під дуже суворим контролем. Лише на вудку і тільки у визначений час. Ми вже з годину блукаємо цими очеретяними джунглями. І я відверто маю хорошу фотографічну пам'ять. Але, здається, запам'ятати всі ці повороти просто нереально. Українська Амазонія дійсно виправдовує свою назву. Тому як будете тут, не псуйте собі відпочинок і візьміть офіційну екскурсію «Парковий супровід». І на випередження скажу, що сигнал GPS і мобільний зв'язок тут в більшості теж відсутні. Тож всі перехрестя і напрями у нашого паркового рейнджера лише в пам'яті. Хоча був час у цій точці Волині, коли отак, тільки на веслах, діти щодня їхали з віддалених сіл на воді до школи за десяток кілометрів. Оце справжня тяга до знань. Не менше, ніж у нас до пригод. А вони тут робінзонівські, тільки з реальними ілюстраціями. Дуже цікава зупинка – урочище Муравина. Працівники парку часто жартують над ним і кажуть, що таку гору десь в Карпатах би і не помітили поміж хат. Але для рівнинної Волині 15-метровий піщаний пагорб – це прямо такий Джамалунгма. До речі, будьте обачні і дивіться під ноги, як ступатимете цим пісочком влітку, бо це черепаший острівець. Під покровом ночі паркові болотяні черепахи видираються на цю висоту, аби відкласти яйця у теплий пісочок. А вдень з цієї кручі відкриваються неймовірні краєвиди на заповідні Плеса. Тож навіть якщо ви, як ми, зустрінете тут хіба черепаші сліди, не засмучуйтесь. Озирніться і усвідомте, що ви на дикому безлюдному острові посеред української Амазонії. Але як забажаєте на фотополювання за тваринами, то в цих плетіннях Прип'яті стоходу живе близько сотні різних видів, із них ледь не половина червонокнижних. Нам нині пощастило побачити лише корів-амазонок. І знаєте, в таку аномальну спеку це, певно, найщасливіші корови країни. До речі, після такої насиченої експедиції можна заночувати прямо в національному парку. Остання зупинка на нашому маршруті – село Сваловичі, на іншому боці Великої води. Тут парківчани розбили цілий екостаціонар для бьодбочерів, науковців і туристів. Але для мене тут завершується соковитий маршрут таємниче Полісся і ще один – неймовірний день відкриттів такої близької, але такої незнаної Волині.
Волинь – це край, де любов до рідної землі буквально проростала на папері. Саме тут, 4 століття тому, писане Пересопницьке Євангеліє. Свята книга, на якій досі складають присягу президенти, гаранти незалежної України. Саме тут, на території сучасної Волинської області, народилась корифейка української літератури і чого там літературна дипломатка Леся Українка. Заскочимо до неї ненадовго. Колись, аби отак потрапити на гостину до цієї поважної пані, прогулятися берегом старого ставу, в якому милуються сивокосі берези, варто було або входити у коло друзів родини, або вже колег поетки та письменниці. А нині це можна і варто зробити, якщо ви бодай проїздом на її рідному і оспіваному українському Поліссі. Меморіальний музей Лесі Українки розташований просто таки на батьківському подвір'ї родини Косачів. Тут практично все як колись. І Леся знову вдома, шанобливо зустрічає своїх гостей. Старий родинний маєток скромний у будові, але як і майже півтори сотні років тому щедро заквітчений. Тут таки стоїть відновлений невеличкий, але ідеально вписаний у цю зелену поліську казку будиночок батьків. І білосніжна оселя, що її для Лариси Лесі збудував батько. Тут на його даху у спеціальному солярії вона приймала цілющі сонячні ванни. А поряд в затінку старої груші писала свої перші вірші і вбирала смачні та повні містичних образів легенди краю, що їй переповідала мати-письменниця Ольга Косач, знана нам як Олена Пчілка. У пам'ятному музеї зараз зібрано аж 6 тисяч експонатів. І, звичайно, найцікавіші, як на мене, це особисті речі, яких торкалася Леся. Елементи одягу, побуту. Зазвичай тут все дуже реалістично. Ніби вона щойно була тут, а зараз на дворі кінець 19 століття. Але в нашому 21-му усе найцінніше сховане в надійне бомбосховище. Час такий, почекаємо. Однак стара садиба все ж занурює в атмосферу. На місці великого садибного будинку зараз знаходиться літературно-меморіальний музей. І доки особисті речі Косачів в сховку, можна принаймні поринути в документальні матеріали з життя і творчості Лесі Українки, Олени Пчілки та інших членів сім'ї Косачів. Тут листи і сімейні фотографії, і ручка, якою Леся виводила сміливі римовані рядки. Все це вкупі дає розуміння, чому наша Леся, будучи донькою заможних батьків, не стала просто пані, а обрала революційний поетичний шлях. Саме тут вона написала близько 80 своїх перших творів. І тут таки, в любові до рідної землі, з'явився її усвідомлений псевдонім. А ще колись посеред гектарів соковитих дібров Волині на весь світ пролунала особлива лісова пісня. І повірте, досліджуючи Лесин край лісів та озер, її варто почути наживо. Затим ми з вами рушаємо на знамените Шацьке Поозер'я. Бачили мавку лісову? Отак вона виглядає в нашій сучасній реальності. Ну, а окрім жартів, я зібралась на один із найдавніших лісових промислів в Волині. Тутешній унікальний клімат і співіснування абсолютно різної природи буквально підсолоджують цей регіон. Тому не дивина, що місцеві ліси багаті не лише киснем, а й ягодами. І місцеві жителі давно цим користуються. Поліська земля здавна була титулована природним раєм. Бо ж тутешні ґрунти шокували урожайністю жита і пшениці, ріки буквально кишіли рибою, а ліси повнились диким звіром і соковитими дарами. Тому відчути азарт спадкового промислу – це прямо таки обов'язкова програма відпочинку і екскурсу.
і я заздалегідь домовилась зі знавцем таких розваг. Вітаю, пане Сергію. Добрий день. Це для мене дуже особлива зустріч. І, чесно, можливо, я трошки перестаралася з екіпіровкою, але дуже готувалася, бо хочу розпитати вас про традиції ягідного полювання на Волині. Ви молодці, ми могли взяти кошика більшого. Ну, я так скромно. Пан Сергій – спадковий Поліщук. Буквально це значить корінний мешканець Полісся. Його, як і більшість місцевих жителів, збиральництво буквально манить до лісу. І це не просто одна з найдавніших форм господарювання. Це традиція, що є невід'ємною частиною локальної культури. Бо саме тут, у лісі поміж озер, його пращури навчалися співіснувати з природою, спостерігали за нею і створили силу вселенну прикмет та обрядів, щоб передбачати врожай і вдалий час, коли варто йти по нього. Наприклад, якщо літо дощове, буде журавлина, а якщо багато мошки, то й чорниця. Ох, Сергію, ну, чесно кажучи, навряд чи б я знайшла цю солодку ягідну плантацію в лісі сама. Знаю, що чорниця боїться сонця, знаю, що ожина росте переважно біля струмків десь, біля водички. Як взагалі орієнтуватися і шукати ягоди в лісі? Чорницю треба шукати в старих соснових лісах, борах. Вона любить більш вологі. Зараз ми підходимо, побачимо місце, де вона росте. Оце чорниця? Так, да, оце чорниця. Ага. Ну, це ми вона, пішли. Це вона росте, бачите? О, так, можна скуштувати? Да, беріть, беріть. Смачно. Стаканчик зачекає. Збір чорниці у волинських селах вже давно не просто заготівля на зиму. Це сімейний заробіток. І дійсно, ягід буває стільки, що за день можна вполювати чималий кошик, та й не один. В лісництвах навіть ввели офіційні талони на збір, і таким чином ягідні промисловці можуть платити податки. Загалом на Волині понад 700 тисяч гектарів лісів. І науковці вже порахували, що без шкоди для екосередовища тут можна збирати майже 5 тисяч тонн ягід на сезон. Щоправда, врахуйте, що під час війни збір і доступ до лісів у прикордонні обмежений. Тож, будете прямувати до лісу, запитайте в місцевих, чи є дозвіл. Одна в стаканчик, одна до рота. Навчу вас правильно збирати чорницю. Якщо серйозно, то сучасні збирачі, звичайно, вже не так шанобливо ставляться до дарів лісу, як предки волиняни. І часто для збору чорниці використовують спеціальні гребінці. Це значно пришвидшує процес, але дуже шкодить ягіднику, бо коріння відновлюються лише за 5 років. А ще обриваються листочки, і рослина починає хворіти, а згодом і зовсім пропадає. Тож, руцями, лише руцями. А ще так ягідки будуть цілі. Тому я й зняла свої рукавиці. Але за це неодмінно буде відплата. І природний мейкап, і манікюр, і язик кольору буску. Назву свою чорниця отримала заслужено. У давні часи з її плодів художники виготовляли фарби. Ну і нічого, це не шкідливий побічний ефект. Ну я вже трошки зібрала. У мене трохи більше. Але одразу видно, у кого досвіду більше, да. Правда. Хотіте побачити тут разом з чорницею, не тільки чорниця росте, а лише росте лохіна. Лохачі. Лісова лохина? Так, лісова лохина. Ця пурпурова ягідка, що так ошатно прикрашає кекси і десерти, в лісі значно дрібніша, але не менш солодка. І найцінніше те, що дика та подарована природою. І таких дарів тут в сезон чимало. У ягідному полюванні, як і в грибному, запорука успіху – спостережливість. От всього за кілька десятків метрів від лохинових кущів ціла плантація брусниці під ногами. Чесне слово, ніби ми на чиїхось грядках. Це дуже корисна ягода. Вона лікує печінку, шлунок. Да, її треба їсти. Вона дуже цінна. Вона смачна. Я до цього їла її тільки у варенні.
Яка трошки з гірчинкою, кислувата, солодка. І на відміну від своїх сусідок по лісу, брусниця наприкінці літа ще квітне, червоніє восени, а з першим морозом стає медовою. Але в будь-якому вигляді лісові ягоди – це не просто азартна і смачна пригода, а й безцінна користь для здоров'я. По-перше, суцільний фітнес – згинання, присідання. А по-друге, властивості цих плодовитих райських кущів – один зі знаних секретів міцного здоров'я українських поліщуків. Лісова ожина – один із найсмачніших способів зміцнити імунітет. Вона насичена особливими фенольними сполуками. І якщо їсти її систематично, то зі склерозом ви не привітаєтесь аж до найповажнішого віку. І сподіваюся, що головно – ви не забудете віддячити природі. Бо ж за таку її щедрість варто платити гідно. Не грошима, повагою. От, власне, і весь врожай. Не швидкий це процес, якщо з повагою до лісу. Але нам достатньо. Засушу для нащадків ці ягідні враження. І вам раджу неодмінно назбирати таких емоцій. А тепер би якось вийти з цих солодких дібров, бо ввечері в озерних лісах їсте вже не ви, а вас. Певно, найкрасивішими очима. І це не просто поетична асоціація, а цілком реальна географія. Бо поміж тутешніх дібров і сивих містечок ніби уламки неба розкидані понад 200 кришталевих озер. І найефектніші з них прикрашають знаменитий Шацький національний парк. Ви точно хоч раз, але чули про цей унікальний природний комплекс, аналогів якому у Європі просто не існує. І цілком логічно, що він напуває саме Волинську область. У цьому краї понад 200 розкішних озерних басейнів. У межах Шацького національного парку їх скупчено близько 30. Довге, кругле, пісочне, пиявочне, чорне. Я всіх назв так і не згадаю одразу. І так, щоб обійти та побачити усі водойми, варто планувати принаймні всю відпустку тут. Але як би не склались плани, вас напевне зустрічатиме і не дасть оминути себе одне із природних чудес України – величне і давнє озеро Світязь. Його розлоги і спокійне узбережжя в теплий сезон схоже на величезний пончик-донат. Глазурований засмаглими туристами і присипаний всіма можливими кольорами купальників. Мілководдя і дуже пологі пляжі для багатьох – ідеальне місце для відпочинку з малечею. Цей курорт, направду, із багатовіковою історією. Колись давно люди, що селилися і жили довкола Світязя, стали помічати цілющі властивості цієї води. Від неї якось швидко загоювалися рани. Минуле століття, і ми вже знаємо дивовижне слово «гліцерин». Його чимало у складі, а ще є срібло. І, до речі, ходять легенди, що колись воду з цього озера вивозили в інші країни, а там панянки приймали омолоджувальні косметичні ванни. Ну, гріх не скупатись. До речі, і вибір пляжів тут на всі смаки. Є дикі, є облаштовані затінком громадські, санаторні. А якщо ви віддаєте перевагу тиші, то неодмінно знайдете тут свій райський куточок. Вибір баз і комплексів відпочинку довкола Світязя просто таки шалений. Я швидко знайшла свій затишок на самому березі. Тож можна спокійно рушати на оглядини.
Адже так, Шацький національний парк – це теплий пісок і безкінечні водойми. Але вони посеред дикого рельєфу Волинського Полісся, що формувалось у такому вигляді аж від крейдового періоду. Тож сміливо ступайте на котрусь з тутешніх екостежок і пізнавайте цей дикий світ. Озеро Світязь – найбільше в нацпарку і офіційно найглибше озеро України – майже 60 метрів. А ще воно дуже давнє. Вчені припускають, що воно заповнилось водами приблизно 10 тисяч років тому. За однією з версій, це гігантське плесо має карстове походження. Що це означає? Це природний котлован, заповнений підземними водами, бо жодна з численних річок у нього не впадає. І певно тому, якщо вірити локальним дослідникам, вода тут значно чистіша, ніж у міських водопроводах. Старожили пам'ятають, як її кип'яченою пили і готували на ній страви. Не знаю, як нині вода, але нею ситий не будеш. І дуже вже кортить відчути на смак локальну їжу. Волинська кухня – це ще одна тутешня густа діброва. Така різна, така самобутня на відносно невеличкій території. От взяти лише борщ. В Луцьку його готують із вишнями, а ближче до кордону він чорний, з грибами. І можуть собі дозволити. Бо, по-перше, Волинь – це край поміж трьох старих європейських імперій і, відповідно, їх смаків. А ще багаті ліси, щедрі ріки, таємничі болота. Все це сформувало незабутній смак волинської кухні. Вона подекуди відверто шокує. Наприклад, десь вас можуть пригостити тушкованим їжаком або смаженим бобром. Історія, що тут скажеш? В цій точці Волинської області місцевий стіл теж вражає екзотикою. Але в усі часи він повен дарів Шацьких озер. І я напросилась на майстер-клас до локального шеф-кухаря. Пані Віро, от чесно вам скажу, я завжди гублюсь у назвах локальних страв. Та не тільки я, бо мені, от нашому сучаснику і, власне, людям всім, хто з іншого боку України, вони абсолютно ні про що не говорять. Із вашого я запам'ятала драглі і омочка, що воно таке, з чим його їдять. Ну і взагалі, чим у вас тут на Волині люблять поласувати так спадково? Все це прийшло до нас від наших батьків, дідів, бабусь. Це вони нас навчили тому. І наш край – край озер. Тому край риби. На рибі – то ми вже знаємось. Дивіться, омочка, ви запитували, це творог, це сир. Це сир зі сметанкою, всі тримали корови. Це була основна їжа і для дітей, і дієтична, і для старіших. З картошечкою, з хлібом, а драглі вже – це вже м'ясна страва. Ну, так само всі старалися тримати якусь птицю, кабанів, звичайно. І драглі – це таке, як зараз холодець. Так, ну трохи прояснилось все, але сьогодні, чесно кажучи, мені трохи страшно, дивлячись на цього хижого звіра. Ну, це така собі рибина дуже потужна, сильна, вона має дуже сильні м'язи. Але дуже смачна. При тому всьому вона дуже смачна. Тут немає кісток, тут тільки один хребет. Вона відкладає жир і вона дуже-дуже смачна. Її варили, смажили, тушили, коптили, а копчений він безцінний, дуже смачний. Давно у вас готують вугра? Давно готують вугра. Скільки я пам'ятаю і бабусю, і маму, і тата. Тато ловив угрі. І ми завжди були при тих вуграх. Я до цього моменту, та й, певно, багато хто з вас, вугра бачила хіба в шматочках, в салаті або на ролах та суші. А отак, коли він цілий на таці, це дійсно химерно, хоч і вже безпечно. І доки я заговорюю зуби нашій господині, в печі уже горить вогонь, чекає вугор і всі потрібні інгредієнти на столі.
пані Віра майстерно розправляється з хижаком і пропонує класичну і історичну шацьку страву дня – вугор в сметані. Так, ми його розпороли до кінця. Так, тепер ми його будемо різати. Відрізаємо голову. Ось такий він у нас гарненький. І починаємо різати на ось такі шматочки. Поки наша господиня січе зубату рибу-змію, і я на щось згодилась. Маємо зелень, цибулю, сіль, перець, ну і сметанку. Вугор, каже пані Віра, не потребує зайвих екзотичних смаків. Так на око все доволі просто, за винятком самого вугра. До речі, в Україні сімейство річкового вугра переважно представлено вугром європейським, одним видом. І на Волині він водиться саме у Шацьких озерах. А ще я, до речі, пані Віро, чула, що він може рухатись не тільки у воді, а й виходити назовні. Це правда? Так, так, звичайно. І особливо, коли роса вранці або вночі. Він по росі так само, да, як і змія, він повзе, він же ж і в воді ось так повзе. Можна точно сплутати. Так же. Можна. І колись тато як ловив ці вугрі, то вони в нього ще й втікали. Як десь дірочку знайде, так по травичці і до води, бо вони відчувають, де є озеро, де вода, де їхня обитель, і вони собі туди втікають. Отак, не хотіла так. Б я такого в траві десь зустріти. Не кажіть, да. То ще добре, як він невеличкий, а вони бувають здорові. Вони бувають до 3,5 кілограм один. А це ще до 1,5 метра в довжину. Така от волинська анаконда. Але щоб отак смажити, спіймати вугра можуть лише вправні рибалки. Риба дійсно дуже прутка, хоча й не місцева. Вугрі у Шацькі водойми були завезені перед самою Другою світовою. Вони прижились і довго так шкварчали на вогні та годували місцевих жителів, що були тут так само, як тепер на лінії оборони. Щоправда, надмірний і нечесний вилов так зменшив популяцію вугрів, що вже кілька років як природоохоронці занесли цю рибину до Червоної книги. Але скуштувати їх у Шацьку таки можна. І щоб ви там собі нічого не подумали, цей красень до нас на стіл приплив легально з сусідньої Польщі. Надзвичайно апетитно виглядає, і дегустація ж дуже відповідальний процес, особливо коли куштуєш щось вперше. А це, на секундочку, смак Волині початку 20-го століття. Вугор – риба дуже жирна. Така, що місцеві згадують, як в дитинстві запалювали залишок від його хвоста і носили, наче смолоскип. Але в процесі приготування він частину жиру залишає печі, а решта робить м'ясо ніжним, і воно ж практично без кісток. Тож будете тут – неодмінно скуштуйте. А нам час трохи розтрусити цей вугревий жирок. Відпочинку на Шацьких озерах такий самий, як і самі озера. Легко вам не буде і вистачить на всю відпустку. Звичайно, я на сам кінець нашої мандрівки могла просто порибалити і вполювати котрусь із тутешніх численних видів рибин, але подивилась на цю красу і вирішила сама стати рибою. Ну як, майже. Катамарани, сапи, віндсерфи у мирний час. І навіть школа дайвінгу, майже як в Єгипті, тільки ближче. Здається, на Шацьких озерах із активностей на воді немає хіба спостереження за китами. Мілкувато для них. Я нині обрала спортивні традиції – байдарку і особливий безлюдний маршрут. І перш ніж рушити на воду – обов'язковий ритуал інструктажу. Вдягаємо рятувальний жилет,
Я взагалі добре плаваю? Ну, це добре, але безпека безпекою, розумієте, є певні вимоги, все має бути так, щоб ми за вас не хвилювалися. Ось такі гарні жилет, замаскований будете під наш очерет місцевий. Це... Щоб ні одна жаба мене не впізнала. Щоб ні одна жаба вас тут не знайшла. Не знайшла. Дивіться, байдарка туристична, вона широка, цілком стійка, не перевертається. Є спортивні байдарки, вони дуже вузькі, на них треба вчитися тримати рівновагу. Широка, ви просто спокійно сидите, гребете. Я вам допомагаю, ну і пливемо в поліські джунглі. Якщо хвиль немає, можете почувати себе зовсім спокійно. Все як в житті. Спокійно сидите і гребете. Все як в житті. Байдарки тихі і абсолютно екологічні. І, як на мене, це найгуманніша можливість злитися з ландшафтом і дослідити не курортне, а дике життя у плесах Шацького парку. Тримайте інструмент для роботи. Так. В нас грибуть всі, інструктор теж допомагає в разі чого. Ну, тобто просто що? Так не вийде поїхати, да? З вітерцем. Просто так з вітерцем, ага. Ну. Але дивіться, щоб я вас веслом не перегребла. Очеретяні джунглі, як їх кличе наш інструктор, з води виглядають і відчуваються зовсім інакше, ніж з котрогось пляжу. Шацьке Поозер'я, направду, унікальне. Бо, по-перше, це найбільше таке скупчення лісових озер в Європі. А ще ми з вами прямісінько посеред транскордонного біосферного резервату «Західне Полісся». Ця зона охоплює також значну територію Польщі і білоруські угіддя. У часи міграції на цих озерах поодаль від туристів відпочивають близько 80 тисяч птахів. І їх можна зрозуміти. Така соковита краса довкола. Це так, знаєте, десь на Хмельниччині чи на Миколаївщині можна пройтися полем пшениці, а на Волині можна пройтися полем лілей. Жовтих або білих, правда? А ще правда в тому, що ці краєвиди – не просто собі озерний курорт, а й часто справжня дослідницька лабораторія для екологів, науковців світу. І цей заквітчений шлях – ще одна барвиста нитка, що міцно вплітає особливий регіон на північному заході сучасної України у живе мереживо нашої красивої планети. І це вкотре заглиблює у думи про те, якою розмаїтою та несумнівно унікальною є рідна земля, за яку боремось. Глибока і свіжа, як її безмежні озера. Щедра і цілюща, як її густі діброви. Вихована у традиціях старої Європи, але самобутня і щирим українським серцем. Ця земля вже неодноразово змінила світ, бо дала йому стількох особливих людей. Багато з них – наші сучасники, і зараз вони стоять на кордоні України і на сторожі свободи всього цивілізованого світу. Описати українську Волинь одним фільмом просто нереально, тож цей шлях неодмінно матиме продовження. А поки ми робимо відкриття, ви підтримайте нас вподобайкою, підпишіться і поставте дзвіночок. І, звичайно, відкриваємо Україну разом з Tour de Ukraine, бо вона того варта.